Викинули торбину з новонародженими цуценятами у смітник, що позаду ратуші, і пішли на службу до церкви. Таке не один раз бачила коломиянка Олександра Гром. Бачите, ми знаходимося на мусорнику. Та? Це одна із тих точок, куди люди чомусь думають, що от коли в них народилося потомство від собаки, від кота, можна, вони їм не потрібні. Та? Вони що беруть? Приносять сюди, і логіка яка? Та тут найде їсти, та розберуть. І це неправильно. Люди, зараз буде Пасха, понароджуються тварини, там, де вам десь вони, може, і дорослі заважають, ви що, дали отрави, повикидали. І ви йдете щасливі до церкви. Ви вважаєте, що все нормально, у вас біля подвір'я чисто, ви веселі і щасливі. Подумайте про інших, про тих, яких ви викинули. Це ж рукотворна проблема, ці тварини, розумієте? Вони не беруться з неба, їх не розводять. Я чую, як йдуть люди, я йду з собакою, порозводили цих собак. Ну хто їх розводив, розумієте? Жінка дуже любить тварин. Вдома має і котів, і собак. Вона не шукає дорогих та породистих, підбирає на вулиці немічних та беззахисних і дає їм домівку. Один із членів чотирилапої родини зараз поруч – це Мірта. 3 роки тому бездомна та худа підійшла до пані Олександри, і відтоді вони нерозлучні. За цей час Мірта набрала вагу, шерсть аж вилискує на сонці, вона грайлива та весела. А перше, що зробила тоді її господиня – стерилізувала тварину. Якщо навіть у вас народилися тварини, і ви не знаєте, що з вами з ними робити, дзвоніть в Айболит. Їх можна, я скажу таку річ, може вона страшна, напевно, така неприємно людям слухати, але навіть вплоть до того, що можна їх усипити, тварин, розумієте, маленьких, тому що їх занадто багато народжується. Люди не в стані забрати всіх. І ви скажете, це так жорстоко вбивати. Ну, це не жорстокіше, ніж викинути, щоб воно тут ходило в блохах, голодне, його кидали, давили машини, потім травили. Ірина Германюк тільки 8 років проживає у Коломиї, але має свідому позицію, тому одразу стала на захист вуличних тварин. З однодумцями створили волонтерську групу «Вдячні лапи». Допомагають безпритульним чотирилапим знайти родину і, найважливіше, займаються стерилізацією. Якщо у вас бездомна кошка живе у дворі, ви дзвоніть нам і будемо безплатно її стерилізувати. Тобто від клініки Айболит, опять-таки, безплатно ми її стерилізуємо. Тобто, якщо річ йде про кошки. Якщо эта кошка родила уже котят, то есть вы опять-таки звоните нам, и мы помогаем их пристраивать. То есть у нас есть группы в соцсетях, это Контакт, Фейсбук, Одноклассники, плюс на Сланду мы размещаем, плюс подаем объявление в Зеринформ. Если собачки, то опять-таки с щенками то же самое, то есть тоже мы помогаем найти им дом. А потом таких собак, таких щенков, которые вырастают, мы помогаем стерилизовать, то есть так как люди брали у нас, то потом будет определенная скидка на стерилизацию, то есть в зависимости от ситуации. Да? Если это там бабулечка, то будет там или за полцены, или вообще будет полностью за волонтерские. А если бездомная собака, то на сегодняшний день уже 2-й год как бы администрация города выделяет, у них есть программа вот, и договор с ветклиникой Айболит. То есть собаки стерилизуются бесплатно. Это касается только бездомных. Ця тваринка без господаря та імені. Її територія біля центрального ринку. Собачка дуже плодовита. Останній раз, це було десь 5 років тому, народила 10 песенят. Тоді за багатодітну родину взялися волонтери. Матусю стерилізували, а сімейство пухнастиків виходили та усіх прилаштували у сім'ї. Кажуть, це була нелегка робота. Цуцики спочатку були відверто негарні, немічні, мали купу паразитів та бліх. Захисники тварин розповідають, що новонароджених цуценят до певного віку матусі дуже надійно ховають у підвалах. Там собачата ростуть, а потім усі гуртом виходять на вулицю. Тому одного ранку у дворі мешканці бачать уже не маленьких песенят, а повноцінну зграю дорослих особин, яка намагається адаптуватися до міського життя. Жорстокі люди знаходять свої методи, як їх позбутися. Я просто хочу попросити людей, так як зараз наближається Пасха, я пам'ятаю минулі роки перед Паскою, як перед Паскою завжди кидають отраву. Тому що, щоб вичистити місце, бо, не знаю, люди будуть йти до церкви, щоб собаки їм, напевно, що не заважали. Минулого року таке вже було, я собаку цих відкачувала, старалася, одну тільки спасла. І це було перед Паскою, буквально за 2 дні собаки мучилися в конвульсії. Цілий день, діти бігали, плакали, вони це все бачили. Собака, ну, реально в таких конвульсіях, вона може просто, ну, на метр уверх підпригувати. Ну, це дуже боляче на це дивитися. Хоча ці всі собаки були стерилізовані, ніякої загрози вони не несли, тому що вже багато років жили в тому мікрорайоні. Це Леонтовича мікрорайон. Просто донести до людей, щоб, ну, щоб вони цього не робили, бо це є великий гріх. Так само, як великий гріх піти і викинути.
Якщо ви вже такі безпомічні, не можете самі нічого зробити, подзвоніть до нас, ми підкажемо, допоможемо, чим зможемо. Захисники тварин «Вдячні лапи» зараз проводять чергову акцію. Мають нову групу маленьких чотирилапих. Їх фото виставлять у себе на сторінці у Фейсбук. Цей процес жартома називають припискою. Тому всі охочі зголошуйтеся. А детальніше розказати про проблему безпритульних тварин у Коломиї, процедуру стерилізації волонтери зможуть у програмі «Про все, крім політики». Дивіться на телеканалі НТК у середу 6 квітня о 20-й годині. У студію вони прийдуть зі своїми підопічними та покажуть, що стерилізовані тварини теж слухняні та адекватні. Уже знайдеться хтось, щоб відновити.